людина, яка народилася в Васильівці, тому що це не байдужа людина, тому що це грамотний фахівець, тому що це людина, яка може організувати нас на ті справи, які в Васильівці потрібно робити. І тому що це людина, яка вкаже на те, що ми не робимо. Це редактор. Це та людина, якій ви довіряєте, до якої ви приходите в редакцію газети і кажете про всі проблеми, які є в місті. І та людина, яка вказує владі на те, що треба виправити в цьому місці. Будь ласка, підтримайте Тетяну Олексіївну. Далі. Алексєнко Олександр Сергійович, 1946 року народження, освіта вища, пенсіонер, виборчий округ номер 18. В нашій команді є представлені всі верстви населення. Багато хто із вас зі старшого покоління пам'ятає Олександра Сергійовича. Він працював у нас на багатьох посадах. А саме головне, що це людина не байдужа, що він хоче змінити в нашому місті щось. І він дякую йому дуже за те, що він погодився йти разом з нашою командою. Антонов Микола Миколаєвич, 1959 року народження, вища освіта, директор приватного акціонерного товариства «Васильівка тепломережа», виборчий округ номер 8. На жаль, Микола Миколаєвич для нас сьогодні тут не присутній, але він займається дуже-дуже важливою справою. Сьогодні йде випробування підключення газу в місто Васильівка для того, щоб наші васильівці вчасно отримали тепло. Так що Микола Миколаєвич з нами душею, але він займається роботою. Артеменко Наталія Сергіївна, 1980 року народження, освіта вища, начальник управління економічного розвитку і торгівлі Васильівської районної державної адміністрації, виборчий округ номер 11. Наталія Сергіївна, це молодь наша, це ті люди, яким будувати наше майбутнє, ті, які колись вже зараз перейняли естафету старшого покоління. Наталія Сергіївна працює в райдержадміністрації, чудово знає район, чудово знає проблеми міста. Вона чудова мама. І я теж дуже прошу вас підтримати її. Бабаченко Ольга Григорівна, 1956 року народження, освіта вища, голова районної організації профспілки працівників освіти і науки України, виборчий округ номер 25.